Документи для безхатченків. Троє кіровоградських бездомних отримали паспорти громадянина України. За 2 роки роботи центру обліку та тимчасового перебування бездомних документи одержали вже 64 безпритульних. Загалом на обліку в центрі їх перебуває понад 150, і більшість із них – чоловіки працездатного віку. Про кіровоградця, який майже 30 років жив без паспорта. Далі в сюжеті Ольги Склярук. Василя Трусова у непритомному стані знайшли поблизу смітника торік у листопаді. Відтоді Безхатченко живе і лікується в інфекційному відділенні центральної міської лікарні. На вулиці я опинився завдяки тому, що мої родичі продали житло. Я, виїжджаючи з місця позбавлення волі, не мав де приткнутися. Я жив на Волково, там у мене будка стояла. Коло мусорних бачків. Ну, будемо так казати, чесно, відверто, на мусорці. У свої 50 чоловік майже 30 років прожив без паспорту. Втратив його ще у 86-му році. Отриманню документа, що засвідчує його особу та громадянство України, щиро радіє. Звісно, радість є велика, бо це ж громадянина України, повноправним громадянином України я сьогодні став. Завдяки робітникам соцслужби, завдяки робітникам міграційної служби. Велика кропотлива робота зроблена. Я їм дуже вдячний. Звісно, радість є. Разом з Василем паспорти отримали ще 2 сусідів по палаті. Паспорт – це дуже великий, якщо є. Считається, вже гражданин України, не так якось там, де під забором, а нормальний чоловік, вже считаєшся. Оформляли документи безхатченкам безкоштовно. За рішенням міськради бездомні звільнені від сплати держмита. Перевірка одного паспорту займає до 3 місяців. Потрібно провести певну роботу, підтвердити факт реєстрації місця проживання фізичної особи на території України на період проголошення незалежності та прийняття вступу в законну силу закону України про громадянство України, це на 13.11.91 року. Потім потрібно перевірити по іншим областям території України, чи не зверталася особа з даного питання до інших територіальних підрозділів, щоб не сталося так, коли в фізичної особи перебуває 2 і більше паспортів. За 2 роки роботи центру обліку та тимчасового перебування бездомних осіб паспорти отримали 64 безхатченки. Ще 15 очікують. Для цього проводиться дуже плідна робота. Ми тісно співпрацюємо з управлінням Державної міграційної служби в Кіровоградській області. Сьогодні ми даємо реєстрацію місця тимчасового перебування за юридичною адресою центру. Це Шатила, 12, да, мають реєстрацію Кіровського району. Притулком для безхатченків у холодний період року стає лікарня. Однак для таких людей має існувати окремий заклад, кажуть медики. Ми їм робимо і групу інвалідності. Я хочу дуже вдячні своєму медперсоналу, нашим медсестричкам, нашим санітарочкам, які дійсно за ними бігають, бо вони привозять їх сюди. Швидка допомога ніяких. А ви ж бачите, зараз вони ходять, вони відгодовані, вони в теплі. Потрібно, щоб займалися цими не ми, не лікарі. Лікарі також будуть допомагати в цьому. Вони потребують соціальної адаптації, соціальної реабілітації. Потрібні якісь притулки для таких людей. З паспортом на руках безхатків зможуть влаштувати до геріатричних відділень міста та допомогти з працевлаштуванням. Василь планує ще й оформити пенсію по інвалідності. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, День за днем.